Всім вітання! Отже, наш черговий випуск про переваги пересування велосипедом. І я обіцяю вас вразити. Отож, розпочнемо. Спочатку я зауважу, що всі мої міркування не стосуються тих, хто займається професійно велоспортом та не є фанатом свого велосипеда та не вкладає в нього купу часу та коштів. Це про пересування щоденне та без фанатизму. Спочатку було слово, і слово було купівля. Якби ви стояли перед ділемою купівлі або велосипеда, або автомобіля, то я почну з того, що вартість покупки та обслуговування велосипеда становить близько 1% від вартості покупки та обслуговування автомобіля. Їзда на велосипеді 10 км в один бік до роботи щодня заощадить у деяких країнах до 1700 доларів США на рік на транспортних витратах, включаючи всі експлуатаційні витрати та амортизацію. Це десь вичитав в міжнародній аналітиці. Крім того, велопарковка зазвичай безкоштовна, легкодоступна та зручніша, ніж автостоянка. Велосипеди завдають менше шкоди дорожньому покриттю, ніж автомобілі. Велосипедні доріжки дають людям автостради за ціною звичайних пішохідних доріжок. Орієнтовна вартість заторів становить 5 мільярдів доларів на рік. Ви почули цю суму, що оті от корки, в які ви стоїте у Львові чи в інших містах України, приносять глобально по всьому світу до 5 мільярдів доларів, якщо не більше. Але якщо буде більше велосипедів і менше автомобілів на дорозі, це зможе зменшити цю шалену суму. Отже, якщо оцінити вартість велосипеда та автомобіля глобально, то простого порівняння цін замало. Якщо до цього включити витрати на побудову та ремонт доріг, та утилізацію автомобіля в кінці, коли він вклякне остаточно. Щодо енергетичних потреб. Ефективність велосипеда безсумнівна. Велосипедист використовує лише 22 кілокалорії на пасажирокілометр. В порівнянні з 60 для ходьби, 575 калоріями для поїздки в автобусі і 1160 кілокалоріями для поїздки на автомобілі, коли їде один пасажир. Але я на уроках учням розповідаю ще трохи інакше. Ви, мабуть, не знаєте, що у світі багато голодних людей. За даними ООН, цього року голодують більше 800 мільйонів людей по всьому світові. Для них кусень хліба був би щастям. Тому я порахую вартість поїздок у хлібі. Отже, людина, якщо добирається на роботу чи до школи велосипедом, вона витрачає лише 100 грам хліба. А якщо вона їде на роботу автомобілем, то енергії вже значно більше – до 10 хлібин. А от пішохід витратить лише трохи менше цілої хлібини. Тому кортеж, на якому їздить наш президент, витрачає щодня стільки енергії, скільки можна було трансформувати для голодних людей у цілу вантажівку, наповнену хлібом. Вражає? Мене також це вразило, коли я вийшов розібратись з економічною складовою у пересуванні велосипедом. Тепер зосередимось на економічній складові самого велосипедиста. Якщо ви щодня пересуваєтесь велосипедом, то його вартість в умовах України вам окупиться менше, ніж за рік. Чому? Давайте разом рахувати. Отже, що найдорожче у світі? Звісно, це здоров'я. У місті, щоб бути здоровим, треба ходити у спортзали та басейни, робити регулярно фізичні вправи. Щоденні катання на велосипеді компенсують більшу половину цих витрат. Абонементи до спортзалу на рік винесе вам до 80 тисяч гривень. Отже, 5 тисяч ви точно зекономите. Лікування від звичайних простудних хвороб забирає у нас до 2 тисяч гривень щороку, а велосипедист у середньому витрачає до 500 гривень максимум. Ще 1500 економії. І зауважте, я не беру витрати, які до велосипедистів приходять значно пізніше, на серцево-судинні захворювання та хвороби суглобів у старшому віці. Там шалені кошти, які витрачають люди в похилому віці на ці хвороби. Тепер йдемо далі у нашій банальній веломатематиці. Якщо ви добираєтесь до роботи пішки, то втрачаєте час, а економія доволі невелика. Якщо ви їздите громадським транспортом, то транспортні витрати у вас будуть близько 5 тисяч гривень на рік. Якщо ви добираєтесь автомобілем, то собівартість буде мінімум вдвічі вищою. А тепер про ще одну цікаву економію. Що ви скажете про взуття? Щороку я економлю на сезонному взутті до 3 тисяч гривень, бо я ним не ступаю по землі. У моєму взутті фактично нова підошва. А що я регулярно міняю? Це велоплащі своїх коліс, покришки. А їх вартість до 1000 гривень і може вистачити на 2 роки.
Отак, з грубшого я маю чисту економію 10 тисяч щороку. Я ще не порахував вартість емоцій та скільки коштує візит до психотерапевта, бо мій психотерапевт – це велосипед. Тримайтеся, будьте здорові і пересаджуйтесь на велосипеди.